Прогноз погоди на суботу, 26 серпня. Схід сонця 6 година 2 хвилини, захід 19 година 44 хвилини. Місяць у Скорпіоні, 6-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 8,8. В Миколаєві був зафіксований у 1980 році, а найвищий – плюс 34 – у 1975 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 26 серпня 2017 року у Миколаєві та області очікується ясна сонячна погода, без опадів. Вітер південно-західний від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 765 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 34%. В Миколаєві нічна температура плюс 16 градусів, а в день плюс 29 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 15, плюс 21 градус. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 25, плюс 31 градус.